Доброго ранку. Нагадую, що сьогодні 1 листопада, четвер, і сьогодні у нас у гостях майстер Центру розвитку свідомості Олексій Тищенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Я так розумію, що сьогодні ми з вами будемо говорити про айкідо. Що таке айкідо? Айкідо, перш за все, це мистецтво миру, і в ньому відсутня протидія, така пряма, наприклад, як в мистецтвах карате. Тут перенаправляється атака і енергія атакуючого проти нього самого. Тобто, от людина розвивається при такому напрямку гармонійно. От, і виходить, ті, хто атакують майстра по айкідо, вони борються ніби як самі з собою, тобто зі своїм дзеркалом. Айкідо майстер входить в сферичні рухи, такі, котрі у всьому всесвіті існують, і починає відповідно потужну техніку робити на атакуючого. Як і де виникло айкідо? Айкідо виникло в Японії, його заснував грандмайстер Марихіо Ісіба на основі японських стилів та китайських стилів ушу, понад більше 100 практик він там займався ушу, і на основі цього, відповідно, сформував айкідо. А рю айкідо заснував грандмайстер Ван Фубао на основі китайського древнього гун Чіньба Гуаджан та зі цюань ушу, чіна і інших мистецтв. Для чого людині потрібно айкідо взагалі? По-перше, айкідо розвиває волю. Воля вже вирішує все. Наприклад, якщо людина відчуває, що вміє себе захищати, то, відповідно, якісь ситуації, вже більш прості, конфліктні, психологічні, вона може вирішити в своєму житті. Наприклад, я спостерігав за учнями, що багато з них кидають палити, вживати алкоголь і так далі. Вже через десь місяць-два просто зняття за те, що більш потужна воля у них стає, і вони стають більш дисциплінованими в житті, ну і на роботі, там скрізь. У чому полягає філософія єдиноборства? Насправді існує такий дуже простий закон, що подібне притягує подібне. І відповідно те, що ми маємо всередині себе, такі ситуації притягуються до людей. Якщо, наприклад, людина всередині агресивна, то відповідно вона притягує до себе агресивні ситуації. Якщо всередині гармонія, відповідно притягуються гармонійні ситуації в житті. В рю айкідо головним завданням є якраз внутрішня трансформація, зміна цих негативних налаштувань. Ми вчимося прислухатись до себе і позитивно мислити. Саме тому айкідо вважається внутрішнім, а не зовнішнім бойовим мистецтвом. Проте внутрішню зміну забезпечує саме зовнішня техніка. Тут люди поступово змінюють агресивні реакції на гармонійні. Наприклад, вчаться не блокувати удар, не бити відповідь, а пропускати, давати удару пройти. Чи існують якісь різновиди айкідо? Так, існують. Їх на сьогодні стільки, скільки майстрів по айкідо, тому що кожна людина різна в світі, однакових людей немає. І кожен майстер додає часточку своєї енергії і любові при передачі знань учню. А як ви відноситесь до фрази «Айкідо – це любов»? Я надам відповідь притчою. На селище почав нападати дракон. В селі було три брати, самих таких сильних, потужних. Спочатку пішов старший брат. І пройшов тиждень-два, і він не повернувся. Потім послали середнього брата, але за ним пішов молодший брат. Він сховався в кущах і дивився, як середній брат з ненавистю в душі вбиває дракона. Він переміг дракона, і дракон став старшим братом. А молодший брат, спостерігаючи це, він вирішив вже не з ненавистю атакувати середнього брата, котрий в кінці теж перетворився на дракона, вбився з ним вже з любов'ю і миром всередині. І, відповідно, переміг його, зберіг свою людську сутність і не став чорним драконом. Так само і айрю айкідо, воно вчить, вперше за все, бачити в людину в атакуючому, а не, наприклад, ворога. Взагалі, грандмайстер Ван Фубао казав, що головний ворог всередині людини. Як розвивається айкідо в Україні? Ну, взагалі, я не знаю, як воно розвивається. Якщо говорити за айрю айкідо, воно розвивається нормальними темпами. Ми практикуємо так само, як і в Китаї. У нас невеличкі міні-групи, до 20 учнів. Люди прогресують, навчаються дуже різного віку. Там найстарші нас займаються 86 років, наймолодші – там 14 років. Люди приходять, наприклад, деякі на спочатку на китайський древній цигун, грандмайстер Ван Фубао. Потім, наприклад, на айрю айкідо, також, котрий є засновником Ван Фубао, або, наприклад, на багуаджан, спочатку на ушу, а потім туди. Тобто вони вибирають, що для них перше. Проте от 80% всіх людей, що нас практикують, вони займаються всіма трьома мистецтвами. Це дає їм позитивні емоції, заряд енергії на цілий день, ну і, відповідно, краще, свіжіша свідомість.
Тобто є якісь певні рівні розвитку в айкідо? Там перший, навчальний, можливо? В варіо айкідо існує 15 ступенів. Кожна ступень – це є чорний пояс. Наприклад, якщо провести порівняння з японськими стилями, у них є всього-навсього 10 данів, чорних поясів. Проте вони дуже сильно мають різну відмінність. Тому що в варіо айкідо, наприклад, відсутня, як в японських традиціях, робота на колінах, робота з самурайськими різними там мечами, катанами і так далі. Але присутня дуже потужна робота з ножами, присутня більша кількість техніки, їх більше 200, а в японських стилях, наприклад, до 20 максимум. І плюс більше видів атак, котрі практикуються. А чому ми не займаємось з ножами? Наші, як би можна так сказати, в СНГ клуби, вони теж практикують, просто у них це поставлено на японський, як би, манір, можна сказати, і виходить, ну, це не так серйозно. А грандмайстер Лан Фубао саме включив техніку з китайської древньої цигун по накопиченню енергії ци, по керуванню нею, і от воно дуже стабільно розвилося в цьому мистецтві. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, що означає назва айкідо? Айкідо складається з трьох іерогліфів. Перший іерогліф «ай» означає любов та гармонія. Другий іерогліф «кі» означає життєдайна енергія. Третій іерогліф «до» або в Китаї називають «дао». Це природний шлях досягнення мети. Що особисто вам в житті дало айкідо? Можливо, воно якось змінило вас? Ну, так як я вже казав перед цим, айкідо додає волі до життя, волі взагалі в інших ситуаціях, там, де вона має бути більшої кількості присутня. Також розвивається свідомість і також любов, в першу чергу, до себе, до оточуючих, міняється, дуже сильно гармонізується весь всесвіт довкола майстра айкідо, якщо він сам веде гармонійний стиль життя. Наприклад, я якось спитав у одного з своїх майстрів, котрого починав заняття, це більше 17 років назад, про те, чи можна досягнути рівня енергетичного бою або безконтактного бою, котрий демонстрував майстер-засновник класичного айкідо Марихео Ісіба. Він мені на це сказав, позаймайся років там 50-70 в мене, там сплати відповідних грошей, ну і десь там воно в тебе буде. Проте я після, як почав займатися китайським древнім цигун, зрозумів таку просту річ. Якщо майстер не володіє сам певною технікою, він не може її навчити і передати відповідно учню. В принципі, так і казав от мій грандмайстер, майстер Сюнь Шиюй. Якими стилями ви володієте? Ну, я практикував 5 різних напрямків айкідо, в двох з них досягнув першого чорного пояса, першого дана, і другого дан – це японські стилі. Проте на сьогодні, от тільки практикую 13 років айрю айкідо, маю 8 ступінь, це 8 чорний пояс по напрямку грандмайстра Ван Фубао. От він є найпотужнішим в порівнянні. От якщо дуже критично і тверезо порівнювати всі ці стилі, японський і цей китайський напрямок, він більш потужніший, тому що вібрав в себе, ну, все, можна сказати, він дає все, все, що потрібно людині, якщо так от віддати. Цікаво, а над ким має отримати перемогу майстер? В айрю айкідо перемога важлива не над атакуючим, а перемога самого себе та своїх агресивних інстинктів, котрі не дають людині нормально жити в житті. Так званий внутрішній діалог, котрий інтерпретує різні от сприйняття Всесвіту і так далі. І про айрю айкідо кажуть, що воно здійснило еволюційний стрибок від бойового фізичного мистецтва до енергетичного мистецтва, до більш духовного, від агресивного до більш гармонійного, котре знає, як вирішувати конфлікти, як в житті, так і в якихось агресивних, там, можливо, бойових ситуаціях. Я вам дуже дякую за цікаву розмову і попрошу сказати буквально декілька слів побажань для наших телеглядачів. Бажаю вам, телеглядачі, миру, щастя та здоров'я. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас. Сьогодні у нас у гостях був Олексій Тищенко, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайтесь!